Вітаю. Новини ранкового понеділка. Далі. Сьогодні о 9:15 у Зрічному суді Сум мають слухати потерпілих у справі віце-мера Сум Володимира Вотінка. Його з 2016 року обвинувачують у незаконному звільненні працівників Департаменту містобудування та земельних відносин Сумської міської ради. Рішення міської ради, яким Департамент містобудування та земельних відносин перестав існувати, Сумська міська рада проголосувала 27 січня 2016 року. У провадженні фігурують 34 потерпілі особи. У разі доведення у суді вини віце-мера йому загрожує штраф або позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 5 років, або виправні роботи на строк до 2 років або до 6 місяців арешту. До Православної церкви України прийшла ще одна релігійна громада на Сумщині – Охтирська. 16 березня цього року відбулись збори Спасо-Преображенської релігійної громади Охтирки, де одноголосно прийнято рішення релігійної громади з настоятелем прийти до Православної церкви України. Про це повідомляють Сумські єпархії Православної церкви України. Керуючий Сумської єпархії архієпископ Мефодій провів розширене засідання Сумського єпархіального управління та видав указ про прийняття Сумською єпархією Православної церкви України настоятеля Спасо-Преображенської релігійної громади разом з храмом Охтирки. Нагадаю, наприкінці лютого перша на Сумщині громада виявила бажання приєднатися до єдиної української православної церкви. Мова йде про жителів села Андріящівка Роменського району. Там за це зібрали 54 підписи селян 23 лютого. Детальніше про це дивіться у наступних випусках новин. Wedding Deluxe 2019. У Сумах на вихідних ті, хто вирішив одружитися, могли обрати собі своє майбутнє весілля. Познайомитися з послугами могли в конгрес-центрі Сумдиу. Наталя та Юрій разом 8 років прийшли на виставку, бо вирішили одружитися. На 14 лютого я запропонував Наташі вийти за мене заміж. Треба хоча б за півроку планувати і, ну, може краще, ну, от така виставка буде набагато легше знайти, коли ти можеш пройти по різним студіям і обрати те, що тобі підходить. Тренд цього року – це колір корал, але взагалі я дотримуюсь того правила, щоб свадьба була стильна та цікава молодоженам. Тобто за трендами не гонюся. Використовувати треба такі штучні квіти гарної якості і живу флористику. Без квітів, я думаю, весілля собі не можна представити, уявити. Немає, як раніше, стандартів. От ми хочемо зробити щось ніжне, тому що це наречена, так? Ми хочемо зробити щось ніжне, щось таке прекрасне і тому подібне. Якщо наречена бажає чорні губи, ви знаєте, це потрібно робити. Ми за природність, але і за креативність. Ця виставка відбувається вшосте. Усього брали участь в ній понад 60 представників весільної індустрії. Більше про тренди весільного 2019 року у наступних випусках новин. Чемпіонат міста з орієнтування відбувся у Сумах. Юні й дорослі спортсмени від 12 років і старші розіграли 26 комплектів нагород у двох видах програми – середній та короткій дистанціях. Змагання тривали 2 дні. Двічі чемпіонами міста у своїх вікових категоріях стали Анастасія Ковтун, Анна Пільгуй, Наталія Лузовська, Єгор Редька, Роман Гончаров та Дмитро Зякун. Золоті медалі на середній дистанції вибороли Катерина Прянішнікова, Ольга Новак, Олена Постельняк, Ніна Троян, Михайло Тихонков, Кирило Лагутін та Сергій Фісько. У спринті золотими стали Поліна Левченко, Катерина Купиро, Юлія Карпенко, Вікторія Шубіна, Максим Шелудько, Михайло Краснянський та Владислав Арбузов. Сумський «Лекс» ВСК «Сумбуд» вийшов у чвертьфінал Чемпіонату України з футзалу серед команд другої ліги. У матчі відповіді 1/8 фіналу сумська команда перемогла «Щит» з Сєвєродонецька. У середині першого тайму гравець сумської команди Андрій Пацюк не реалізував пенальті. Повели у рахунку сумчани після удару Віталія Ханюкова. Після цього дублі оформили 2 Євгена – Сейко та Петраков. У підсумку сумчани перемогли суперника з рахунком 5-1. Перший матч на виїзді з рахунком 8-6 виграв суперник. Таким чином, за сумою 2 поєдинків у чвертьфінал турніру вийшов «Лекс» ВСК «Сумбуд».
В рамках підготовки до весняних матчів аматорського чемпіонату України з футболу Вікторія з Миколаївки бере участь у передсезонному турнірі Кубок Слобожанщини у Змієві на Харківщині. На вихідних віце-чемпіон Сумщини мав зіграти матч проти футбольного клубу «Вовчанськ», але матч перенесли на середу. Тим часом готується до нових матчів «Глухівський Велетень». П'ята команда чемпіонату Сумщини сезону 2018 зіграла товариський матч з корюківським «Авангардом» і поступили супернику з рахунком 0-2. На турецькій землі проводить збір чемпіону області Липово-Долинський альянс. Підопічні Юрія Ярошенка провели перший з п'яти запланованих спарингів. Чемпіон Сумщини з рахунком 7-1 переміг місцевий аматорський клуб «Кондоспорт». У складі команди з Липової долини голами відзначились Костянтин Пікуль, Ярослав Сидоренко, Степан Тієчко, Станіслав Шарай та Богдан Душин, дублем Фарід Сулейман. Більше дивіться о 13:30. До зустрічі в ефірі.